До 1 вересня в одній зі столичних гімназій почали готуватися заздалегідь. Школа є найбільшою в районі, і цьогоріч тут планують посадити за парти очно найбільшу кількість учнів. Як виконати план максимум і водночас дати дітям якісне навчання, тут вирішили давно. Маємо 174 першокласника, які прийдуть саме на очне навчання. І для них ми будемо мати тільки очну форму. Зате всім іншим доведеться трошечки пригадати, що таке дистанційка. Це десь із варіанту тиждень дистанційно, 3-4 тижні очно. Був варіант перейти на дві зміни, але директорка каже, це означає позбавити дітей якісної освіти, а батьків – можливості працювати. Тому за допомогою опитування вирішили, що змішаний формат найоптимальніший. Цю гімназію я знаю як свої 5 пальців. Тут завжди було багато охочих навчатися, і ще у довоєнні часи не вистачало кабінетів. Проте в умовах війни питання місць у кабінетах перейшло на задній план. Тепер головне завдання тут – розмістити усіх учнів та працівників в укритті. Тут є Wi-Fi, тут є багато Lego, тут є вже ось ота атмосфера, діти не бояться. І навіть іноді кажуть, а ти ходив в укриття, тому що одразу ж там можна і цукерку дістати, з'їсти, і з другом поговорити, не тільки про школу, звичайно. А ще ми готуємось до запуску нового блоку, який нам дасть ще 472 місця. Серед 420 державних шкіл у столиці три не мають укриття взагалі, повідомив мер. Цьогоріч школам Києва дозволили формат навчання обирати самостійно, зважаючи на кількість місць у сховищі. Якщо школа, умовно, на 500 місць, а в укритті 200, то директор школи самостійно приймає рішення, як правильно організувати навчальний процес, щоб можна було і вчитися в очному форматі, і укривати і дітей, і педагогічний колектив під час повітряних тривог. Коли і сховище готове, і вчителі вже засумували за учнями, а на календарі 1 вересня навчальний рік можна розпочинати. Свято першого дзвоника тут вирішили розділити на дві частини. У гімназії від нудних лінійок відмовилися вже давно, тому у гості до малюків завітав сам пес-патрон. Найбільше песику зраділи першачки. Першокласниця Катя до школи каже готова. Перелічує, що вже встигла купити та розмірковує, чому хвилювалася перед відповідальним днем. Портфель купила? Я все купила. Розкажи, що купила. Я купила альбом для малювання, палітру, фарбу, буклей, ножиці. Ну просто тут всі незнайомі, трохи страшно. Декілька друзів є у школі. А от 11-класниця Даша з предметами на ЗНО визначилася і вже у передчутті нового навчального року. Звісно, хвилювання є, попереду НМТ, підготовка, дуже важкий навчальний рік, але ми заходимо в нього дуже щасливі, з гарними емоціями і з впевненістю, що все буде добре. Хвилюються не тільки діти, а й батьки. Ми такі налаштовані поки що на розпорядок, такий робочий, зібралися хлопці, готові і прийшли в школу з задоволенням, з нетерпінням побачити своїх однокласників. Укриття в школі є, тому такі особливі хвилювання, звичайно, під час такого важкого стану, під час війни вони є. Але наша школа, ми сподіваємося, що все буде найкраще. Нині 65 столичних шкіл готові розпочати повноцінне очне навчання. І 35% у змішаному або онлайн-режимі. Олександра Кулібаба, Валентин Стрільцов та Олексій Іванченков. 5 канал.